Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак у п'ятницю 3 липня у складі української делегації, яку очолює віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков, відвідає з робочим візитом Німеччину. Запланована зустріч з політичними радниками лідерів держав, учасниць нормандського формату. Зазначається, що в межах зустрічі планується обговорення прогресу в роботі тристоронньої контактної групи, стану виконання домовленостей грудневого саміту в нормандському форматі в Парижі та перспективи проведення наступної зустрічі лідерів держав нормандської четвірки в Берліні. Ну и вот сегодня запланирована встреча в Берлине советников лидеров нормандской четверки, и Россия ожидает от Киева уступок. Об этом сообщает Der Spiegel со ссылкой на неофициальный рабочий документ российской делегации. Давайте послушаем. На переговорах щодо конфлікту на сході України Москва наполягає на якнайшвидшій юридичній реорганізації окупованих сепаратистами районів Донецьку і Луганську. Відзначається, що російська сторона вимагає, щоб Київ представив проект зміненої української конституції щодо особливого статусу Донбасу до 6 липня у Мінській контактній групі. Згідно з документом, Росія також вимагає, щоб Київ активізував свої зусилля щодо реалізації так званої формули Штайнмаєра. Україна повинна без додаткових умов до 6 липня скласти список утримуваних в певному форматі, звільнення яких вона вимагає від сепаратистів. У свою чергу, останні також представлять відповідний список ув'язнених. Чего ожидаете от сегодняшней встречи советников нормандской четверки? Ну, якщо бути об'єктивним, то я, на жаль, нічого не очікую проривного, не очікую жодних суттєвих рішень. Я думаю, що це буде чергова зустріч, на якому вони просто обговорять можливі варіанти подальших дій. Чому? Тому що станом на сьогодні Зеленський чудово усвідомлює, що голосів у Верховній Раді для того, аби внести, проголосувати зміни до Конституції, у нього немає. Більше того, якщо він буде ці зміни вносити напередодні місцевих виборів, є ризик, що він втратить електоральні голоси в центральній та західній Україні, де у нього поки що залишається досить серйозний рівень підтримки.